Новини як шоколадні батончики. Нас безупинно кормлять ними, але скільки б ти не з'їв, за годину знову будеш голодний. А крім змарнованих днів, років, ви ризикуєте втратити найважливіше та найдорожче, що у вас є. Так особливо сьогодні, чисто кипяти, говорять, а я не вижу їх. Так особливо сьогодні, люди шалят, говорять. Ти почему ему про ребенка не рассказал? Да я пыталась, только он постоянно в телефоне сидит. Мне кажется, Макс узнает про ребенка, когда он к нему, друзья, в Фейсбуке добавится. Эндорфины пошли, фантазия пошли. Дома новости, на работе новости, в туалете. Как же без них? Будь-яка новина так чи інакше впливає на моє життя. Посмотрела бы я на тебя, если бы действительно будь-яка новина впливала на твоє життя. Зі мною відбувається якась адська хрінь. Всі новини, які я дізнаюся, одразу справджуються. Спочатку гавкнув чайник, після цього мене обхазили голову. Далі я їхав тролейбусі, набитому циганами. А після цього всього Стас заразився еболою. Срака, мотика! Можна летіти вліво, вправо, вверх. Як каже моя бабця, тебе зглазили, як гівном запечатали.